Оксана та Інна вдвох купують подарунки на 8 березня. Для рідних обрали особливі речі. Рішила мамі от такий от оригінальний букет подарити. Це от такий от фруктовий, вкусний. Про те, що свято можуть відмінити, дівчата почули вперше і засмутились. Це, звісно, грустно. Ну, ми сподіваємося, що його не відмінять. Все-таки, може бути, здравий смисл візьме гору, і все-таки мужчини вважають, що 8 марта – необхідний день. Деякі містяни налаштовані більш негативно. Відміну свята вважають лише політичною маніпуляцією, якій у такий день не місце. Во-первых, не так легко поміняти менталітет людям, які воспитувалися при цьому празднику, жили при цьому празднику, праздновали його. Во-вторых, наверное, все-таки это всемирный как бы день считается, правильно? Вне зависимости, какое сейчас положение в стране, политическое или какое-то обостренное, необостренное. То есть в том плане, что здесь политика вне должна проходить этого праздника. Молодь же вірить у те, що жіночому святу знайдуть гідну заміну. Хлопці та дівчата впевнені, наступного року точно святкуватимуть. К сожалению, как бы грустно, но я думаю, будет что-то другое, может быть, люди как-то смогут, не знаю, найти какую-то другую альтернативу. Я думаю, что все равно в массах это останется, и даже если на государственном уровне это отменят, люди все равно будут как бы его праздновать. Як саме відзначатимуть містяни 8 березня наступного року, поки що невідомо. Але наразі миколаївці продовжують вітати своїх жінок зі святом весни. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.